Теплі кредити – міф чи реальність? З 2014 року з держбюджету почали погашати частину банківських позик для утеплення помешкань та заміни комунікації. Однак охочих отримати компенсацію у кілька разів більше, ніж грошей. Чи можливо заощадити на енергоносіях, розкаже Катерина Персицька. ОСББ «Автозаводське» на столичній Борщагівці утворили 2010-го. Провели реконструкцію теплового вузла у підвалі, встановили насоси, бойлер на будинок та лічильники. Від централізованого гарячого водопостачання відмовилися взагалі. Тепло в квартирах регулюють самостійно, суттєво заощаджуючи на опаленні. За обігрів квадратного метру сплачують від 14 до 18 гривень. Тоді як неутеплені сусіди не вкладаються і в 30. Така ж саме 60 квадратних метрів. Там 2000 за 2000, у нас 1200. 800 гривень. Це я за трьохкомнату говорю. Мешканці стверджують, вдається не лише економити, а й жити у комфорті. У мене немає євроокон і нормальна температура в домі. Я ходжу у футболки. Очільник ОСББ розповідає, взяли участь і в програмі «Теплі кредити». За виділені кошти замінили вхідні двері у 6 під'їздах. Тоді кредит компенсував половину вартості – 70 тисяч гривень. Це не так просто. Ви ж знаєте, як то кажуть, я удивляюся. Це на стикі вимоги такі, бумажку на бумажку. От один рік ми пішли по цю програму, все зробили, грошей не хватило, а кучу роботи затратили. Але все одно є. Про лімітований бюджет заявляють і в Держенергоефективності. Минулого року гроші закінчилися іще влітку. У 2019-му виділили 400 мільйонів гривень, але не впевнені, що їх вистачить на весь рік. Ці кошти можуть бути освоєні дуже швидко. Потрібно вже завтра йти в один із наших банків, брати кредит, утеплюватись, а Держенергоефективності, місцева громада вам все відшкодує. ОСББ можуть отримати кредит на будь-які заходи із термомодернізації та компенсувати від 40 до 70%, тоді як фізичні особи, власники приватних будинків, від 20 до 35% вартості котлів та утеплювальних матеріалів. Кредити видають у держбанках без застави під 18% річних. Комісія може відрізнятися. Зараз є 5 базових документів, які повинен зібрати ОСББ для того, щоб отримати кредит. Раніше їх було більше, там 20. Проте не поділяють оптимізму профільні експерти. Кажуть, якби дійсно хотіли зменшити споживання газу, давно б запрацював фонд енергоефективності, який би залучав грантові кошти, а це мільярди гривень. Якби запрацював фонд енергоефективності ще 2 роки тому, то я думаю, що ми сьогодні з вами мали зовсім іншу розмову. Ми б з вами обговорювали, яку модель сонячної батареї краще встановити. А сьогодні ми практично стоїмо на ті позиції, на які стояли 5 років тому. Чиновники запевняють, фонд має запрацювати уже незабаром. Загалом за 5 років держпрограмою скористалися 500 тисяч домогосподарств. Найбільше у Київській та Рівненській областях. Катерина Персицька, В'ячеслав Фролов, подробиці телеканал «Інтер».